Тарас Чупринка, Тур, Роман Лозовський, Чернець, Туча, Степан, Щука, Дзвін. Усі ці псевдо належать одній особі – генерал-хорунжому, головному командиру УПА Роману Шухевичу. Людина, яка була чи не найвизначнішою постаттю збройної боротьби українського народу в часи Другої світової війни і після неї. Постать головнокомандувача УПА є без сумніву однією із найвидатніших в українській історії минулого століття. Поруч із тим, пересічний українець ще дуже мало знає про цю людину. Роман Шухевич – легендарний герой української революційно-визвольної боротьби, який створив і очолив збройну боротьбу українського народу за визволення України. Поклав своє життя на вівтар батьківщини, щоб вічно духовно жити в історії української нації. Цього року у Калуші біля пам'ятника Роману Шухевичу відбулось святкове віче з нагоди 63-ї річниці від дня його трагічної загибелі. Поминальну панахиду відправив декан Калузький Української греко-католицької церкви отець Михаїл Бігун і в своєму виступі підкреслив велич постаті Романа Шухевича. На сьогодні ми не знаємо, де тлінні останки великого командира-вождя, провідника революційних сил України і голови її революційного підпільного уряду. Але знаємо, що й тепер московські варвари та всі вороги України бояться не тільки його великих ідей, а навіть згадки про нього. Бояться, щоб його могила не стала національним пантеоном, до якого йтимуть, як на прощу, мільйони українського народу. Усе своє життя Шухевич поклав на вівтар боротьби за свободу і незалежність України. Все своє свідоме життя Роман Шухевич посвятив боротьбі з окупантами. Він пожертвував сім'єю і найдорожчим своїм життям. Щоб не попасти в руки комунобільшовицького режиму, провід ОУН порадив Роману Шухевичу виїхати на Захід з сім'єю. Однак він відмовився від такої пропозиції. Він виповнив першу заповідь українського націоналіста. Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. До патріотичних вчинків у своєму виступі закликала голова Калуської районної організації ВО «Свобода» Оксана Тебешевська. Чи достатньо лише нашої пам'яті? Чи достатньо лише наших гарних, добрих, великих слів, які ми говоримо біля пам'ятників Шухевича, на конференціях, на вічах, на зустрічах? Мені здається, що дуже і дуже мало. Ми маємо діяти так, як діяв він. Мусимо з вами боротися, так як боровся Степан Бандера, так як боровся Шухевич. Боротися на кожному кроці, боротися кожен день, кожну хвилину, кожну секунду. Розмовляємо рідною мовою, утверджуємо рідну мову і даваємо відсіч усім, хто хоче її знищити. Вивчаємо правдиву історію України. Завершилось віче покладанням квітів до пам'ятника легендарного командира УПА.